коли все це сталося. Я в тому бою була, і закінчився він під ранок. І от зараз я зустрілася з хлопцем, який повернувся як свідок з 80-ки, Ярослав. Ми там позгадували цей бій. Я порозповідала, що було, бо ну, їх же тоді забрали. Все це сталося, і я коли там в Луганськ їздила автостопом, машини немає. Потім я чомусь мені допомагали люди від Коломойського. Вони знайшли зв'язок зі мною. Потім, коли я другий раз там чи третій їхала, я попросила, дайте машини, тому що айдарівцям вони там їздять на своїх двох. А вони вдали машини. Вони запитували, був дзвінок. Я тоді передала, я тоді спілкувалася з Громом Володимир, контррозвідка ЛНР, так званий. Зараз ця людина, можливо, зачищена, а можливо, живий, ну, зв'язку немає. То мені сказали, може, ти їм нужен викуп, то ну, ми, Ігор Валерійович, дасть, скільки треба. Я це передала. Спочатку промовчали, я не можу такі рішення приміняти, через 20 хвилин передзвонили. Ми з карателями гроші не збирати не будемо. Оце єдиний факт, який я особисто озвучувала, тому що будь-що ти готовий зробити, аби тільки забрати свою людину.